17 липня о 5:46 на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу гелікоптера приватного агропідприємства, який потрапив у авіаційну подію та впав на поля села Зайва Константинівської територіальної громади Миколаївського району. До місця події було направлено відділення 21-ї державної пожежно-рятувальної частини та аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України Миколаївської області. Під час польоту в гелікоптері Мі-2 знаходились дві людини, які внаслідок авіаційної події загинули. Пожежа, яка становила 6 метрів квадратних, вогнеборцями о 6:15 була локалізована, то о 6:35 ліквідована. Для з'ясування обставин та причин надзвичайної ситуації на місці працюють відповідні органи.